свята Василія на Гуністрі на різдвяну ярмарку щедрують. Долучайте заходу може всі бажаючі. Куличанка Анна згадує, свого часу жінка також брала участь у подібному дійстві. Виходили вертепи, показували свої костюми, ходили, танцювали, колядували. Учасниця культурного гурту «Богодар» Анастасія Коршинська розповідає, у подібному концерті бере участь втретє. В цей день молодий парубок під назвою Маланка виходить та бажає усім щастя, благополуччя та щоб були гроші. Щедрівки, ой, у полі, полі. Всім вам щаслива година та усе наподобі такого. Роль Маланки зіграв Максим Шех. Я ряджений парубок Маланка. Всім бажаю мирного неба, щоб всі були здорові і, ну, і щоб все було добре. Режисер-організатор свята Людмила Сичевська розповідає, захист розпочали з народних обрядів. Адже нас на Україні називають «Щедрий вечір» ще багатою кутею. Це щедрівка, це віншування добра, щастя та здоров'я. В цей вечір вважалося, що ті слова, ті побажання, ті щедрівки, які віншують колядники, щедрівники, які заходять до домівок, дають здоров'я, щастя і благополуччя на цілий рік. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Новини на Спільному. Хмельницький.